Виходити на лід можна. Такий висновок зробили місцеві рибалки після тестування водойми. Кажуть, зараз Південний Буг вкритий кригою товщиною 15 сантиметрів, що перевищує дозволену норму для риболовлі на 5 показників. Саме час для змагань. Зареєструватися на фестиваль «Хмельницька мормишка» можна завчасно на форумі обласної федерації риболовного спорту. Попередня реєстрація, там всього лише і ім'я, прізвище, ну і контактний телефон, на випадок, якщо там організатори щось поміняють, от, щоб можна було зв'язатися. Якщо молоді люди, майже 16 років, потрібна згода батьків. На змаганнях дозволяється ловити рибу лише на одну вудку, стоячи на колінах. На коліна надягаються спеціальні наколінники, от, і так от на колінах біля лунки ловлять рибу. Сама по собі ловля на мормишку дуже активна ловля. Постійно потрібно переходити з лунки на лунку. І для того, щоб було мінімум речей, не ходити з ящиками і з іншими речами, то, тому от, ловля ведеться з колін. За прогнозами організаторів, найбільше клюватиме плотва. Спійману рибу складатимуть у спеціальний контейнер, після чого зважуватимуть. Змагання проходять два тури. Перший тур 2,5 години, потім перерва, там зважування, і другий тур – знову зважування і вже підбиття підсумків. Фестиваль «Хмельницька мормишка» в обласному центрі відбудеться вже втретє. Для участі в ньому записалися 15 осіб. Та остаточна реєстрація рибалок відбудеться безпосередньо в день змагань.